Любі мої, велике-велике вам привіт. Я рада вас вітати. Софія, Ліна, Валюша, Віолета. Зараз до нашої під'єднується Дар'я. Ну що ж, я сподіваюся, ви добре нас бачите. Чуєте, в наш зв'язочок з вами перевірений, як вже півроку, скільки ми з вами працюємо і зустрічаємось. Тому, дівчата, я дуже рада нашій сьогодні дівочій компанії. І будемо зараз прокачувати свою суперлогіку з пані Оленою. Пані Олена, доброго вам вечора, ми раді вас Добрий вітати. Вечір. Тож готові починати? Так, ну, я теж рада дуже-дуже вас бачити. Рада вас вітати, Софійка, Валентина, Віолета, Ліна, Даша. Я зараз рада, що кожного вас можу назвати по іменах, тому що поки що вас мало, можливо, до нас доєднаються наші хлопці. От, я сьогодні з вами готова, як сказали, прокачати мізки нашою, да, суперлогікою, і якщо ви готові і ви приготували все те, що я просила, да, якщо хтось не був готовий, то буде круто. Валентинка, ти приготувала те, що молодець, не забувайте, що поряд з вами ще повинен бути аркуш паперу. Да, бачу, в тебе такі, як в мене, патріотичні, це круто. Добре, якщо, подивіться, можливо, треба ще аркуш паперу або олівець чи ручка для того, щоб робити певні нотатки. Ну і я буду розпочинати. Да? Пам'ятайте, що у нас з вами... Секундочку. І так, наша суперлогіка, як завжди ми з вами тренуємо швидкість, уважність та кмітливість. І я послухаю Віолету, поки ми з вами не розпочали. Я хотіла сказати, що не треба нам тих багато хлопців, нам дівчачі команди хватить. Да? Але мені здається, до нас доєднався вже хтось із хлопців. Тимофій. Ну що, тому все, наша команда вже розбавлена представником сильної статі. Ну, будемо радіти, що нас підсилив, скажімо так, хлопець. Але я погоджуюся, ми можемо бути командою як гарно, як з хлопцями, так і самі. Але побачимо, що у нас буде виходити. Ну що, якщо ви готові до того, щоб тренувати свою швидкість, уважність та кмітливість, ми будемо розпочинати, не будемо гаяти часу. До речі, коментар, Софійка. Гарна карта, тебе я ще в такому ракурсі, біля такого фону не бачила. Гарна карта, там дуже багато, мабуть, скажімо так, місць, куди б ти хотіла помандрувати. То можна не дивитися. Так, і так, подивіться, будь ласка, на екран. І перше, що ми потренуємо з вами увагу. Тут таку картинку, да, мене потягнуло на картинку. І я прошу вас бути уважними і знайти тут кота. Бо кожного із вас є домашні улюбленці, ще хтось, а ось тут на картинці я прошу знайти кота. Я вам даю, давайте, 2 хвилиночки, і якщо вже всі за цей час піднімуть ручки, то, слухаю, Віолета вже підняла ручку, добре, першу ми запитаємо її, але не зараз, після 2 хвилиночок, да? А ви зараз подивіться, якщо ви знайдете кота, добре, теж піднімайте ручки. Будемо дивити, Ліна підняла ручку, круто. Я, чесно кажучи, довше шукала його. Але ви молодці, на тебе ж тренуєте уважність кожного разу разом зі мною. Ви надшвидкі. Так. Дивіться уважно. Ті, хто ще не знайшов, то дивіться уважно. Так, у нас 4, 5 тім. Так, Тимур, так. Що вже знайшли? 5 чоловік знайшли. Давайте ще трішечки. Ну, можливо, ті, хто ще не підняв ручки, ну, зможуть знайти кота. Тренуйте увагу. Так, тільки тут один кіт. Я одразу попереджаю, Ліна. Один кіт, не половина, не четвертина, цілий кіт. Так, да, не собака, так. От він, це кіт. Добре. Угу.
Ну що, бачу, у нас Ліна, Софійка, Валентина, Віолета, Тім підняли ручку. Я думаю, що з дозволу всіх ми будемо розпочинати з вами. Нас перша підняла Віолета. Дивіться, ті, хто будуть говорити мені, говоріть, будь ласка, де він знаходиться. Ну, наприклад, там біля дверей, чи біля там рушники, да, там хай рушники якого кольору, да, чи біля відра. Ну, щоб просто я могла. Ну, обвести, скажімо так, курсором те місце, де ви покажете мені. Добре? Поки що я сама ж не буду показувати до кінця. Віолета, будь ласка, тобі перше слово. Я думаю, що він за рушничками. За рушничками, тобто отам. Заховався за рушничками. Ну, правильно і зробив, да, молодець. Це такий варіант, я не розглядала, але може бути. Так, наступний, не пам'ятаю, хто підняв ручку, але... Може, ви бачили, то він. Давайте по черзі, Ліна. Да, Ліна. На мою думку, що саме назва кіт – це і є кіт. А, оце все кіт? Ні, сам, от це, там, де написано «Знайди кота». І кота – це і є кіт. Круто. Ну, от бачите, я зауважила, що не половинка, не четвертинка, а оце я забула зробити це зауваження. Не половинка. Я поняла. То треба зауваження зробити, що круте рішення, цікаве, логічне, то вже ти так логіку натренувала, що ти молодчинка. Ти вже знаходиш вихід з любої ситуації, але ні, все ж таки тут є кіт, який знаходиться в цій кімнаті. От, прям кіт, да? Його образ, чи я знаю, що ну кіт. Дякую за варіант. Це цікаве рішення. Так, наступне в нас. Софія. Кіт може бути за дверима. Або там, де відерце, якась там тіна чи його шерсті. Отут, або... так? Да. Так, добре. Або добре. Там, де... У мене ще є один варіант. Який? Ось там, де жінка, і ось там, де ось правого вуха не видно, але щось здається, як ніс кота. Так, дякую. Отут говорять. Так, добре. Наступний. Угу. Давайте Валентину запитаємо. Валюш, ти найуважніша, можливо, ти підскажеш, я, чесно кажучи, вже 5 хвилин шукаю його сама. Або там за ширмою, там, здається, кінчик хвоста визирає. Або там, де оця ось прическа є, або там ось біля кирпичика одного падає тінь, здається, що котяче. Отут, так? Ні, не там. Отут. Отут. Так. Отут. Угу. Так. Дякую. Да, дякую, так. Дякую, Валентина. Так, хто там наступний у нас був? Так, наступна Тім, але здається, тут. То я, Влад. Влад. Я думав, що це так само, як і в Ліни, версія кіт, слово кіт. Але потім я бачив, ну, в мене було дві версії, що це слово кіт, і це її волосся там біля і другого вуха. Я думаю, що це там ніс виглядає, і це, думаю, так, скручений кіт і хвіст його, так. Так, отут теж, так, всі, да, багато хто каже про це. Добре, Ліна знову щось хоче прокоментувати, так. Угу. Або, як сказав Влад, там, де в нього вуха, ну, там кіт може бути. А може це буде ця бабця, тому що, ну, по характеру. Я зрозуміла. Так, все зрозуміла, що ти маєш на увазі, так. Добре, нема більше. А, Тимофій ще, давай, Тимофій, говори. Так. Я тут бачу тінь за картинкою. Біля картинки, можна теж сказати. Ну, розкажи, де саме. Да, де саме? Якщо можна. Біля дверей. Біля Цей дверей. Дверей. Біля дверей, да, отут, так, біля дверей. Дякую. Зараз я зроблю одну маніпуляцію. Все, всі відповіли, всі. Дякую вам за варіанти відповіді. Я зроблю зараз одну маніпуляцію, ви дасте мені можливість. Так, куди я його поверну? Так, повернути, ага, сюди. Подивіться тепер, будь ласка, я повернула. Видно вам, я повернула? Так, побачили тепер кота? А ну дивіться, ті, хто ну, пропонував мені, що він знаходиться отам біля вуха. Да, а ну дивіться, тепер видно кота? Да? Дивіться, який стоїть котяра, да, такий? От він, це кіт. От дивіться тепер, якщо повернула його, видно вам тепер кота. Так,
Ну що, хто говорив, що кіт знаходиться ось тут, його начебто ніс, ось він, бачите, я його обводжу. Ну, не ніс, то він так стоїть, чи я знаю, як він там прихилився, да? Але це є кіт. І ваші, те, що ви запропонували, то була цікава версія, що він і за дверима, і за ширми скрізь, але багато хто із вас вказав, що щось там не так з тим вухом у цієї жіночки, точно його гріє кіт. І так воно і є. Але ви молодці, версії ваші цікаві, і їх треба мені записувати, то в мене скоро зошит закінчиться, там, де я щось пишу про логіку, про ваші ті версії, які ви даєте, і ваше рішення. Молодці, увагу ми потренували, давайте ми потренуємо з вами швидкість. І на швидкість, як завжди, ми розв'язуємо з вами цікавенькі, простенькі такі задачі, але які потребують трішечки, скажімо так, подумати. Отже, подивіться, будь ласка, і прочитайте про себе це завдання. І хто готовий буде дати мені відповідь, я залюбки її послухаю. Давайте хвилинку-дві, щоб могли всі прочитати і вчитатися в це завдання. Хто доєднався, всім привіт. Ми розв'язуємо задачу, ми читаємо мову і намагаємося дати відповідь на завдання. Я бачу вже ручки, але час я засікла. Ми чекаємо, оскільки учнів було у другому автобусі спочатку. Ми розв'язували з вами на якому занятті задачу про вихователів, про всіх тут немає, тому нічого нам тут варіантів різних шукати, що когось беремо, не беремо, тут все конкретно сказано, як математики. Встали, перейшли, сіли, поїхали, все. Ніхто не вліво, не вправо. У нас підняли ручку Ліна, Віолета, Влад. Ще хтось підняв, Кіра, так, з'явилась на занятті, я рада тебе поки що читати твоє ім'я, так, бачити тепер теж дуже рада. Так, у нас ще хтось зайшов і підняв ручку, так. Вибачте. Угу. Так, добре. Угу. Вже в нас більше ручок. Валентина, ти... і ти підняла руку, хотіла сказати. Валентин, ти що не порахувала, але я побачила твою ручку. Все, одразу не помітила, бо всіх такі жовтенькі, а в тебе така, ну така. Не жовтенька, а іншого кольору. Так, добре. Ну що, ми будемо починати, я думаю, що так. Я от не помітила, хто перший підняв ручку, чи це Віолета була, чи Ліна. Але мені допоможуть, я впевнена. І ми разом почнемо. Давайте почнемо з Віолети, буде наступна Ліна. Угу. Я хотіла спочатку сказати, а що тут потрібно зробити, почитати? Ну якщо таке питання, то да. Треба прочитати і дати відповідь на питання. Добре, Віолета, то ми почнемо говорити, а ти прочитай, якщо в тебе буде якась відповідь, яка відрізнятиметься від наших, ти піднімеш ручку і дасиш відповідь, добре? Так, добре, тоді у нас по черзі, Ліна. Спершу я зробила таку дію, як 42 мінус 8, в мене вийшло 36. А потім я вже 36 мінус 8, ну, я відняла, в мене вийшло 22. Тож моя відповідь 22. Дякую. Спочатку було 22 учні. Угу. Дякую. Так, хто в нас наступний? Влад, прошу. Дякую. Я теж спочатку відняв 42 від 8 учнів, дізнатися, скільки було тоді, коли пішли з першого автобуса. І потім ще раз відняв, щоб дізнатися, скільки було з самого початку. Тож в мене теж відповідь 22.
Дякую, 22. Далі у нас підняла ручку, здається, хто? Валя була наступна. Да, дякую. Ну, було в одному автобусі було 42 учні, і вийшло 8 учнів. Ну, треба було 42 мінус 8, ну, вийшло 34. Потім треба було, потім я узнала, скільки всього було учнів у всіх автобусах. У мене треба було додати. У мене вийшло 68. Так, скільки всього, да? І всього 60. Цікава версія розв'язання. Дякую за варіант відповіді, потім прокоментую все. Добре, в нас наступна Кіра, да? Останнє, хто підняв ручку. Так, була Кіра. У мене вийшло 26. Я спочатку 42 відняла 8, це буде 34, і потім відняла ще раз 8, це буде 26. Так, добре. Так, нікого, ще хтось може щось сказати, чи все? Я просто не бачу більше ручок. А, ні, ще в нас хтось, Алісія. Так, це в нас тут вимкнута камера. Чи тут хтось, не підкажете мені? Ручка піднята. Ручку бачу, а дитину не бачу. Ось тепер бачу. Так, добрий вечір, рада бачити. Можливо, у вас є якась інша версія? Так, я розділила 42 на 2, у мене вийшлося 21. Я від 21 від першої групи відняла 4 до другої, а до другої додала 4. І в мене вийшло... І в мене вийшло 17 і 25. 17 і 25. Дякую. Дякую за вашу версію. Так, Аліса, і зараз, якщо правильно я звертаюся, так як написано. Так, ну що, почула всіх. Давайте тепер разом будемо аналізувати. Отже, в одному автобусі було 42 учні, з них вийшло 8 учнів. У нас, якщо це вийшли або перейшли, то це дія віднімання, і першу дію багато хто зробив правильно, тому що перейшли. Отже, 42 мінус 8, дехто відняв правильно, дехто відняв неправильно, буде 36. Правильно? Да, 42. 2 і в нас залишається 30, не 36 залишається. Ні, неправильно 36. Буде скільки у нас? 34, так? Так, да, 34. Далі. І сказали, що перейшли у другий, то в обох автобусах учнів стало порівну. Скільки було учнів у другому автобусі спочатку? Адже, дивіться, щоб їх було правильно, от порівну, то треба було теж від цього числа ще раз треба було відняти 8. Тому тих, у кого отримався результат, те, що ми говорили, да, треба ще раз було відняти 8. То якщо ми від скількох? Від 34 і ще раз віднімемо 8, то скільки в нас вийде, Кіра? 26. 26. Влад, як давай з тобою поговоримо ще раз, як в тебе вийшло 22? Давай ще раз твою я просто перепутав віднімання 42 мінус 8. Так, добре, все, я зрозуміла. Тому принцип, так як ви розв'язували, ви правильно аналізували, да, але трішки цифри інші получилися тільки того, що да, ну, так, швидко віднімали. Молодці. Ну, а так, як сьогодні у нас присутні, скажімо так, і старші, так, і молодші трішки, то от завдання на кмітливість я вибрала жартівливість сьогодні. Тому, ну, давайте просто сьогодні, так як сьогодні ще й закінчення трудової такої неділі, а у вас навчання у всіх було, да, то трішки ми з вами повідповідаємо на такі цікаві питання. От подумайте, що потрібно робити, коли ви побачите зеленого чоловічка. Давайте піднімемо настрій один одному. Як ви гадаєте, що треба робити? Це питання жарт, але ви знаєте, в кожному питанні, навіть жартівливому, ми розвиваємо свої логічне мислення, свою і кмітливість, і винахідливість, бо математична логіка без винахідливості нікуди. Так, треба вміти, щоб гарно розв'язувати, треба вміти жартувати і гарно відповідати. Ну що, хто готовий? Хто перший підняв ручку? Я не буду чекати. Так. Пані Олена, чесно кажучи, не знаю, хто був перший, тому що це було одночасне, тому давайте по черзі. Баландій, Софія, прошу.
Ну, добре. Зеленого чоловіка в житті можна побачити, коли на відеозйомках його одягають зелений одяг, що був хромакей. Так, так. І що, а що потрібно робити тоді, коли ми його побачимо? Знімати тоді щось. Так, все. Все. Тобто ми повинні робити відеозйомку. Все, перша версія відеозйомка. Цікава версія. Так, хто наступний? Наступна Ліна. Ліна, тільки тримай свою фантазію, будь ласка. Прошу. У мене все добре. А, так. Так, початок. А ти з Прип'яті? Або оце воєнні інновація? О, все. Ну, я, наприклад, все зрозуміла. Ну, я зрозуміла, так, все. А, якщо треба, я думаю, що багато хто зрозумів всі натяки. А, ну, все, тут все зрозуміло. А що робитимемо, коли ми побачимо перший варіант, другий і третій? Ну, перший, другий і третій. Якщо з Прип'яті, то ми повинні бігти, бо це тікати. Буде... Правильно. Тікати, бо це буде погана або хороша людина. А якщо так. Воєнні, то... Якщо наші, то можна підходити. А якщо не наші, то не можна підходити. То треба бити, я зрозуміла. Так, і останнє, інновація, то що ми повинні робити? Ні, це в мене, оце воєнні. А, я все. Маю сенс, що це новеньке все. Ці такі технології зараз нові. Я зрозуміла, ну, цікаво. Так, давайте хтось інший. Злилися з місцевості наші хлопці. Валюша, а ти що будеш робити? Ну, взагалі-то треба буде йти, бо зелений чоловічок на світлофорі. Так, дякую, дякую. Так, Олечка, прошу. Я думаю, від нього треба бігти, тому що це може бути інопланетян. Угу, угу. Так, кого ще, яка версія? Так, Віолета, прошу. Ще, мабуть, є на виході зелений чоловічок. А, зрозуміло, так, евакуаційні виходи можуть бути так намальовані. Добре, дякую. Так, ще хто у нас? Дякую. Влада, ти що думаєш? Я думаю, що він не такий прям аж буде зелений, як хромакей, але той, хто му погано і хоче відригнути, то типа, в нього таке лице буде зелене, йому буде погано. Тож я думаю, або просто йти і пропустити, або підійти і помогти. Дякую. Так, зрозуміла. Ну і остання версія у нас там є, так? Хто у нас повинен? Алісія, прошу. Я визову швидку допомогу. А, все. Я покрутила на каруселі. Ясно. Так, ну що, ви фантазію то свою включили по повній. Ну, це ви фантазери, то це круто. А от логіку включила по повній Валентина. Тому що в дійсності ми зараз зеленого чоловічка не без асоціації можемо побачити тільки на світлофорі. Ну, евакуаційні виходи там по-іншому червоним рисують в основному. Тому, і ще раз повторюю, якщо ми говоримо про дійсність, то ми бачимо його на світлофорі, і нам треба йти до цього зеленого чоловічка. Тому, але фантазія у вас у всіх, ого-го, молодці, молодці, що я вам можу сказати? Так, Ліна, давай ми, ти хочеш поспорити зі мною, чи що? По поводу світлофора ще десь є реально таке. Ну, давай, два речення, і ми переходимо далі, бо ми не встигнемо тоді те, що я запланувала. О, Шрек, а де ти осла покинув? Це із мультика, у мене є плакат його. Нічого собі. І так. Тут вже можна сказати, і можна ще сказати про камуфляж. Так, але це асоціація, правильно? То фантастична фантастика, то асоціація, а конкретика, да, якщо ми говоримо про конкретику, то це тут. Але дякую, зрозуміло. Давайте ще з вами вирішимо, я, мабуть, одне пропущу. Давайте подивимося от сюди. Так, те, що стосується, що піднімає вас наверху і пускає вниз, при цьому постійно перебуваючи на одному і тому ж самому місці? Так,
Є вже ручки. Є вже ручки, хто підніс. Так, будь ласка, думайте логічно. Це не, ну, не треба там ракета або ще щось, так? Що дійсно вас може підняти вверх і вниз, але саме не рухається нікуди, не уходить ні вліво, ні вправо. Так, давайте, хто у нас перший підняв ручку? Я знову не розумію, хто був перший, тому почнемо по черзі. Віолета, прошу. А що треба робити? Відповідати на питання, що піднімає нас вверх і опускає вниз, при цьому не рухається саме. А, не так, при цьому перебуває постійно на одному місці. Так, давайте ще подумаєш, а ми слухаємо наступних. Так? Хто ми у нас слухаємо готовий? Валентину. Валентина, прошу. Це ескалатор. Так, я почула, дякую, це ескалатор. Так, хто ще, в кого ще є версії, такі або інші? Влади, ти що думаєш? Або ліфт, або повітряна куля. Так, але повітряна куля рухається, здається. А ліфт, ліфт цікаво. Так, ліфт залишаємо. Добре. Так. Так. Беремо, що ліфт? Олечка, що ти думаєш? Це лестниця. Ага, добре, дякую. Угу. Так, Кіра. Я згодна також з Валентиною, і мені також відповідь ескалатор. Угу. Так. І, будь ласочка, Ліна. Або, ну, як і Валентина сказала, я теж подумала, але може це бути ще Земля, наша планета Земля. Вона ж не прям рівно рухається, вона може трішки вверх, трішки вниз. Да? Я поняла. Так. Зрозуміло. Тобто по орбіті не рухається у нас нічого. Трішки вниз і трішки вверх. Я зрозуміла. Так. Ну, теж цікава версія. Так, і в нас іще Аліса, да, підняла ручку. Угу. Так, я думаю, магнітні були саме від того, що Земля вниз. Такі, коли дуже страшно, все внутрі скаче, тобі то вверх-вниз. Вверх-вниз, так, дякую. Дякую, як за асоціації. Я погоджуюся із деякими версіями наших учасників, що це ескалатор. Так, можна сказати, що і це і ліфт, адже він, ну, дійсно знаходиться на одному місці, а нас піднімає і спускає вверх та вниз. Отже, ми з вами, мені здається, з гарним настроєм переходимо до наступного слайду, адже ви пам'ятаєте, що на першому слайді у нас що було зображено там на першому слайді? Хто? Ліна підняла першу ручку. Хто у нас був? Що там у нас було зображено? Там був смайлик і там були сірники з рибкою. Так. А смайлик... Добре. То ми будемо з вами виконувати завдання сьогодні з сірниками, але я думаю, що вже в нас непоганий настрій, ну, в мене так точно, але думаю, продовжимо його виконувати нестандартні завдання, не тільки складати геометричні фігури, а ще й виконувати смішні такі, знаєте, веселі, але кмітливі завдання. Отже, переходячи з ліфта, переходячи з зеленого чоловічка, одразу вам показую таку картинку, не бійтеся, перед вами сокира, складіть її, а потім ми будемо виконувати з неї, да. От такий зразу контраст у нас. Дивіться, складіть спочатку таку фігуру, а потім перекладіть 4 сірники так, щоб сірникова сокира перетворилася в 3 однакових трикутника. Отже, складіть, будь ласка, візьміть сірнички, складіть спочатку так, а потім перекладіть 4, так, щоб вийшло 3 однакових трикутники. Подумайте. Угу. Якщо у вас буде можливість показати це, телефон у вас, да, навести, то як тоді я скажу, що так, давайте покажемо, ви покажете, що у вас вийшло. Якщо у когось нема сірників, нічого страшного, візьміть, будь ласка, зубочистки, або візьміть вушні палички, або ж там ще якісь палички для навчання там якісь. Так, Ліна, ти вже? Молодчинка, почекай ще трішечки. Можливо, ще хтось, щоб ми могли показати. Я знаю, Ліна може показати потім. І ще хто, у кого буде можливість це показати, буде круто.
Так, підняли ручки. Оля, Віолета, Влад, Ліна. Чекаю, щоб по максимуму підняли ручки, щоб можна було... Угу. Так. Подумайте, як їх перекласти, щоб можна було, щоб вийшло три однакових. Так, бачу. Ті, хто склали, в кого вийшло, бачу. Ті, хто швидкі. Олечка, бачу, побачила, щоб ти, да, бачу. Угу. Можливо, не всіх, але бачу, так. Тимофій, виходить в тебе щось? Так, бачу, Софійка. Кіра, вийшло в тебе? Да. Ну що, давайте будемо ділитися своїми, я не знаю, тим, що ви склали. Отже, я прошу вас, Віолета показала три однакових трикутнички. Віолета, трикутнички, не чотирикутники. Нам треба було скласти три однакових трикутнички. Дякую, в тебе вийшли гарні чотирикутнички, але треба було трикутники. Так, хто? Ліна, давай наступне. Готується Олечка показати. Так, Ліна, раз, два, три, я бачу. А оце що, він незадіяний залишився, да, один? У нас трикутничок. Так, я зрозуміла, дякую за твою версію. Давайте дивитися інших версій. Хто може показати? Ще хто, давайте по черзі дивитися, щоб ви могли. Олечка, покажи, будь ласка. Так, а ну подивіться, будь ласка. Так, раз, один трикутничок, два трикутничок, але третього немає, відкритий трикутничок. Так, Олечка, хто у нас ще? Ага, Віолета переклала, отаким чином Віолета показала. Добре, хто, Софійка, можеш нам показати? Не розумію. Просто в мене вийшло перекласти на три сірника. Ось так. Ага, я побачила. Так, дякую. Ще хто може показати? Ті, хто ручки підняли, хто ще може показати? Я не бачу на екран. Так, Олечка, Віолета, Ліна нам показала. А Кіра не може показати нам? Ага, Маша показала. Так, раз, два, три, чотири. Добре, чотири аж трикутники вийшло. Так, а треба три, але я зрозуміла. Дякую, Тимофій, Кіра, Аліса, Влад. Ні, не виходить у вас, да, показати нам ці варіанти свої. На жаль, так, не виходить, не можете повернути екран, так? Отже, ну що ж, на жаль, не можете повернути екран, тоді давайте подивимося, а яка в мене тут версія цього всього. Дивіться, я сюди сокиру, а тут так, як було запропоновано, ну, рішення, яке було запропоноване, тому що теж не показує. Дивіться, переклали, так, у нас, дивіться, показано, які було забрано, раз, два, три, чотири, і куди було покладено, і ми утворили три трикутнички. Дивіться, може можна тут було і чотири зробити, може можна було і більше, або якось, але да, завдання, дивіться, коли ви читаєте завдання, вчитуйтеся, скільки забрати і скільки створити. Можна створити що завгодно, але завдання іноді складні не тим, що можна зробити, а що треба зробити конкретно, що сказано в них. Кількість обмежена, тому завжди звертайте на це увагу. Якщо у вас не вийшло, ви можете зараз собі там перетасувати і подивитися, як це можна було зробити. Всі молодці, спробували, умнички, давайте далі спробуємо зробити завдання. І так, подивіться, будь ласка, складіть отаку фігуру, яка перед вами, да, зараз. І просять вас перекласти так, дивіться, два сірнички, два тільки, щоб утворилися чотири трикутники. Складіть спочатку таку фігуру, а потім перемістіть так трикутники, щоб вийшло, ой, трикутники, два сірнички, щоб вийшло у вас тільки чотири трикутники.
Угу. Подумайте. Так, у Ліни вийшло, я бачу. Угу. У кого виходить, навіть якщо ви не можете показати вашу версію, ви пам'ятаєте, ми з вами проговорювали це. От ви будете говорити, наприклад, прийняти лівий, правий, верхній, нижній. Я буду обводити їх і будете говорити, як у вас вийшло це, якщо ви не можете показати фотографію або картинку свою, що у вас вийшло там. Якщо погоджуєтесь так на такі коментарі, то я буду допомагати вам показувати, які саме ви там прибирали. Так, у нас 5 учасників підняло ручку. Це вже добре. Віолета, Аліса. Так, у нас Оля, Влад, Ліна. Так, ух ти, Валентина зараз зробить подвиг. Так, Валентина, бачу, дивіться всі, поки вона взяла, бо все, зараз все розсипеться, так? Я зрозуміла. Так, Валентинка, ти нам... Так, все, всі почали вже показувати. Всі, хто може показати, покажіть, а тоді ми будемо з вами... Так, давайте всі подивимося, а ті, хто не може показати, тоді мені розкажете, які ви перемішали, бо це не факт, що все там, все зроблено. Так, раз, два, три, Аліса, чотири. Раз, два, три, чотири, правильно. Раз, два, три, чотири, Оля, бачу. Влад, раз... Так, ану, Влад. Да, бачу, ти прямо в нас в движенні. 3D-модель. Раз, два, три, чотири. Круто. Раз, два, три, чотири. Ліна, да, правильно. Машуля. Раз, два, три. Ага, вверх. Чотири. Так, ну, цікаво. Так, Варя, вийшло, ні? Кіра, ти розкажеш мені просто, да, зараз? Добре. Віолета показувала, Аліса показувала, Ліна показувала. Всі, хто хотіли, показали. Софійка, в тебе виходить? Так, добре, ну що, ті, хто не може зараз сказати, зараз мені, так, Софійка, да, зможе прокоментувати. Софій, як ти будеш забирати два, щоб утворилося чотири? Куди ти їх перекладеш? Мені просто зателефонували, і я не встигла доробити. А, все, я зрозуміла, вибач, я думала, що ти, ну, скажеш. Так, хто, підніміть зараз ручки, тільки ті, хто хоче сказати, бо не зміг показати. А всі останні опустіть ручки. Так, Кіра, будь ласка. Я взяла сірник, який у нас ось є такий паралелограм, і з боку оцей. Зліва. Так, оцей. І тут оцей. Є паличка справиця. Угу. Так, і я її переклала до іншого паралелограму, щоб утворився там трикутник. Ось сюди. Так, ось сюди. Є. І це у нас вийшла одна паличка, і потім я взяла там, де також паралелограма, цю верхню, і її переклала під верхній перший трикутник. От сюди. Так, ну, на бок. На бік. А, я зрозуміла. Дякую. Так, зрозуміла. Так, давайте подивимося версію, яку пропоную я вам, дивіться. І ви можете порівняти з того, що вийшло. Дивіться. Отже, можливо, так, хто да, повністю зробив, треба було перекласти просто два, щоб вийшло три однакових трикутники. Так? Більше за фігури нічого не говорили, які повинні були утворитися. Да? Просто переклавши, треба було, щоб отримали три рівних трикутники. Про все останнє мовчали в цій задачі. Тому може бути варіант такий, і в кого вийшли в інші варіанти, теж великі молодці. Добре, умнички, давайте тепер ще з вами попрацюємо. Валентинка, да? Там написано 4 трикутники. Раз, два, три. Так, ану, дивіться. Так, 4 трикутники. Це я не домалювала. Не домалювала я вибачаюся. Все буду домальовувати. Валентина, як завжди, уважна. Вибачте мене, будь ласка. Тому, ну що, зараз нічого мені сказати. Тому я швидко перегортаю слайд. Заготовка не спрацювала. Все. Тоді я перегортаю і вам, да, ви в мене молодці, ви зробите наступне завдання. І так. Подивіться, треба з 18 сірників скласти 13 трикутників. Я зараз теж спробую все зробити на столі. У мене тут
спробую зараз світло, здається, у нас вийшло. Так, ну, в мене тут краще стало. Якщо я спробую 18 зірників зробити 13 трикутників. Так, що в мене тут? Давайте. Угу. Зараз буду я тут рахувати, чи в мене вистачить тут. Якщо у когось немає сірників, ну спробуйте, можливо, намалювати як сірниками. Пам'ятаєте, ми один раз так виходили з такої ситуації з вами. Так, зараз я порахую, скільки я взяла. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, 15, 16, 17. Так, зараз рахую. Добре. Угу. Так, коли хтось буде готовий, то ви покажете мені. Так, а в мене виходить більше скласти. А ну, давайте отут 13 під знаком питання ставити. Отак. А ну, 18 сірників. Щось я рахую в себе. Щас я нарахую більше в себе. А ну, зараз цю фігуру, яку я склала, щось подивимося. Так, а в кого, хто вже зміг скласти щось схоже? Так. Оля підняла ручку, Ліна підняла ручку. Так, ну мені здається, перерахувала все. Все, вроді правильно все я перерахувала. Так, я теж готова показати вам свій варіант, як в мене це вийшло. 18 у нас сірників і 13 трикутничків. Так, у нас Оля, Ліна, Аліса вже підняли ручки. Так, ну що, давайте ще хвилинку, 45 хвилин ще було, і тоді спробуємо, що там у нас виходить. Угу. Так. Ну що, хтось готовий нас ділитися? Давайте, а ні, секундочку, ще у нас, стоп, секундочку, ще у нас хвилиночка. Ліна вже була готова, подивися, перерахуй, щоб там все було правильно. Так. Не забувайте, 18 сірників, 18, не менше, не більше, а 18. Угу.
Все. Віолета, подивіться, будь ласка, Віолета показує свій варіант відповіді. На столику у нас раз, два, три, чотири, п'ять трикутнички. Віолета молодчинка, але використано 15 сірників. На жаль, не 13 трикутничків, але дякую, що ти спробувала, і це дуже круто. Так, Ліна, подивіться, будь ласка, варіант, який нам пропонує Ліна. Подивіться уважно. Так. Раз. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну все, я зламалася. Я вісім нарахувала. Так. А скільки ти нарахувала, Ліна? У мене вийшло 9. 9? Ну, все, молодчинка, молодчинка. І ти розумієш, що ще чуть-чуть і трішечки, і от, ну, ти почала правильно все робити. От правильно робити. Ти побачиш варіант відповіді, а можливо, хтось нам покаже. І ти побачиш, що ти правильно почала робити. Олечка, ну що, покажеш нам? Так, ну, так, а якось... А ну, подивіться, будь ласка, Оля показує. Давайте всі подивимося, спробуємо зараз подивитися, що і як. Так, а ну нам, ага, трішки видно, але порахувати я не зможу, Олечка. Я бачу, як ти зробила, але порахувати не можу, ну, перевірити не можу. Да, будь ласка. Це не можна, я почитала себе, в мене тільки 10 вийшло, це не можна. Я зрозуміла, так, дякую. Аліса, ну, показуй нам, можеш показати? Давай, що в тебе вийшло? Так, а ну дивимося уважно, що вийшло у Аліси. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Я нараховую 11. Це більше, чим всі нараховують. Я не бачу 12 і 13, не нараховую. Раз, два, три, чотири. Та я дивлюся, вважаю ці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість прямокутні. 7, 8, 9, 10, все одно 11 нараховую. Як не рахую, все одно 11 нараховую. Так, ще хто готовий? Влад, не можеш, що в тебе там виходить? Ану, так. Ага, Машуля показує нам, подивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, 11, 12, 13, 14. 14 нарахувала. Раз, два. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, 14 нарахувала, Машульна, один більший. Так. Ще хтось підняв ручку. Ага, це ті, хто вже показав. Тимофій, ти піднімав ручку, ти готовий показати? Показуй. Так, а ну, нижче, подивіться. Можеш якось ще нижче, якось? Так, а ну давай дивитися. Так, подивіться, будь ласка, на варіант Тимофія. Оце правильний варіант. Такий самий у мене варіант. Там буде 13. Так, а ну можеш зафіксувати? Ні? О, а тепер давай перераховувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ага, пропав десь нас тим. Ага, он Тимофій у нас. Так, подивіться уважно на те, як робив. Дивися, Ліна, це те, про що я говорила. Да, ще трішки, в тебе, ну, трішки перекласти їх. Подивіться на варіанти. Зараз, Олечка, якщо порахувати, от можете перевірити. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Далі 10, 11 великий, і 12, і 13. Біжне, в мене так само, Тимофій, молодчинка. В мене, подивіться, будь ласка, так само. Видно? Підкажіть мені, видно мій варіант? Так, все видно. Да, те ж саме, я покажу пальчиками, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тепер дивіться, ось цей 10, да? Ось цей великий 11, ось оці бічні 12 і ось оцей 13. Ніде не було сказано, що вони повинні бути рівносторонніми, ну, предполагалось, що, да, якісь
Можливо, але все одно Варя показує нам варіанти відповіді свій. За Олечка, я пам'ятаю, що ти ручку тримаєш. Ми все побачимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, трішки більше за рахунок того, що ти поділила отам верхній на два прямокутних трикутника. Так, Ліна показала ще свій варіант. Цікаво, але важко порахувати. Там вони один від одного відштовхнули, відкинулись. Мені важко порахувати. Так, Ліночка, але все-таки молодець. Оля, показуй, що ти хотіла сказати. Давай. Я хотіла сказати, а завтра урок буде? А, ні, завтра урока не буде. І я б хотіла, дивіться, ви такі молодці. Я хотіла зараз з вами все ж таки закінчити наше заняття на теж такій оптимістичній ноті. І зараз ми з вами не будемо логічно думати. Ні, ми з вами просто зараз візьмемо наші сірники і складемо таку фігурку, яка нам підніме настрій. І вам таке завдання. Подивіться, будь ласка, яку я картинку знайшла цікаву, готуючись до заняття. Ви бачите? Так? Да? Ну от, а тепер завдання до вас. Складіть зараз таку фігурку і зробіть з цього чоловічка справжнього індійця. Це той, хто в Америці жив, не індійця, який в Індії проживає. Ви чуєте мене? Доробіть, щось змініть в цьому чоловічці, щоб він став із звичайного мужчини індійцем. Ану, спробуйте. Знаю, чи вистачить вам сірників. Так. Спробуйте, можна трошки менше його зробити, щось схожого, але обов'язково зробіть з нього от такого. Давайте, ну що, давайте 2-3 хвилинки, да, тут просто на швидкість складання у нас буде. Це незвичайний європейець такий спічечний, сірниковий. Так, Ліна, ти вже зробила індійця? Це ж зрозуміли ті, хто жив в Америках, тобто корінних жителів Америки, да? Так, і Олечка вже зробила, і Софійка зробила вже індійця. Ну, слухайте, ви молодці. Ну, Софійка повинна була швидко зробити, бо вона он сидить біля карти, вона собі швидко уявила і все, да, так, і вже в Америці, вже вона там. Добре. Нічого не розумієш, що ти говориш, бо тебе вимкнув так мікрофон. Я не до кінця доробила, тому що сірники закінчились. Ну, це я теж переживала за це, думаю, ну, а вдруг ви візьмете не одну пачку, а декілька, але, ну, так щось там докажете мені. Добре, Олечка, я бачу, що ти вже, Ліна, я бачу, Софійка, я бачу, можливо, там Кіра, Аліса, Влад ще до нас доєднається, Віолета складає, Варя складає. Так, давайте ще хвилиночку і будемо показувати навіть недороблені наші вироби, так. Тимофій, що в тебе там? Виходить щось?
Ну, нічого страшного, то зроби якогось чоловічка. Чоловічка, ну, там у нас сьогодні багато чоловічків зелених було, то зроби якогось такого. Будь-яку версію візьми та й зроби. Версій було багато на сьогодні. Так. Добре, ну що, давайте ми будемо переглядати тих, в кого вийшло, а ті, хто не зміг ще, то ми, ну, ще ж ми чекаємо поки що. Валентин, почекай, не неси Валентина, ми зараз Олю подивимося, потім Ліну, потім Софійку, Віолету і потім уже тебе. Добре? Олечка, показуй, давайте дивитися, ну що, на нашого чоловічка, який перевтілився в що? Так. Олечка, будь ласка, вімкніть, да? Ага. В мене дуже мало сірників, і вони не вистачили. От воно, але нічого, але ти щось там, да, зробила, умничка, молодчинка. Так, Ліна, ну що, показуй. Зараз. Так, а ну дивіться уважно. Ось. Так. Ух ти, нічого собі. Так, Ліна знайшла логічне рішення нашому завданню. Вона не викладала його повністю. А мені місця не хватило. А, тобі місця не хватило. Але, ну, слухайте, там все зрозуміло, це круто, да? Бойовий розкрас, пір'їна, ну, все зрозуміло. Це точно не просто європейці, які прогулюються по вулицях Парижу. Все, зрозуміло. Дякую, Ліна. Молодчинка, викрутила з цієї ситуації. Це добре. Хто наступний у нас? Софійка наступна, ми говорили. Потім Віолета, потім Валентина. Софійка, зможеш показати? Так. Ось так. Ух ти, дивіться, будь ласка. Круто. І так у нас... Тут, тобто, десь частина його одягу. Ага, ага. Ну, нічого, зато у нас, ну, пір'я, все, розкрас, все, саме головне, за що ми можемо пізнати наших індійців. Добре, дякую, Софійка, мені здається, це круто. Віолета. Так, і у них теж гарний повинен бути настрій. Що ж це твій варіант відповіді, рішення? Я дякую за таке рішення. Так, дякую, дякую. Валентинка, що там в тебе? Зможеш донести? Ні, бо в мене все на цих на листочках. Можна я вам чат скину? Ну, звичайно, чому ж не можна в чат? Зараз ти, а в чат ти маєш на увазі зараз конференцію чи як? Ні, в коментарі. В коментарі, так. Добре, Машуля. Ух ти, нічого собі, дивіться, теж знайшла вихід і створила свого індійця. Усміхненого та веселого. Круто, Варя, будь ласка. Так. Добре, ми чекаємо. Тимофій теж може тоді показати, якщо в тебе щось вийшло, Тимофій, якщо готовий будеш. Варя, вибач, щось не виходить в тебе показати. Так. Оля, зрозуміло, ти нам теж зробила таке обличчя, побачили, да, з пір'їнкою, дякую. Дякую, так. На жаль, у Варі не виходить показати нам. Кіра, Аліса і Влад не показують, але я вам бажаю гарного настрою. Відкриваю той варіант, який там можна було скласти. Ну, це якщо у вас декілька коробків спічок. Що ви сьогодні всі молодці, ви включили свою фантазію, логіку, швидкість та увагу. Кмітливість – це 100%. Ви знайшли вихід такої ситуації, де я б не змогла знайти. Тобто, ну, бажаю вам гарних вихідних, просто посміхніться і все буде добре. До побачення. Дуже дякую, пані Олена. Чесно кажучи, я також з вами сиділа поруч і розкладала сірники, тому це було неймовірно весело. Ви неймовірні молодці, у вас дійсно дуже круто прокачана логіка та кмітливість. Ну що ж, до наступних занять, чекаємо вас через хвилинку. Всім бувайте, гарного вечора. Так. Да, до побачення, гарного вечора.